До будівельних та демонтажних робіт підрядна організація приступила відразу ж після закриття Олімпу. Але весь цей час тривала робота з проєктною документацією, яка змінювалася, доповнювалася та узгоджувалася. І ось нарешті всі необхідні документи, як то кажуть, на руках. І можна приступати до будівельних та реконструкційних робіт. Саме цій події і був присвячений молебень та освячення приміщень Палацу спорту. Как говорят в народе, в здоровом теле здоровый дух. Поэтому, конечно же, строительство спортивного комплекса – это благое дело. Людям будет куда пойти, чтобы развиться физически, чтобы выработать себе терпение, также целеустремление и выносливость. Зараз на будівництві Олімпу працюють близько 80 робітників. Щомісяця засвоюються близько 1,5 мільйона гривень. У Димитру Вантажтрансі говорять, фінансування триває нормально. Тож зараз будівлю активно ремонтують. В настоящее время ведется у нас вот демонтаж и монтаж новых плит над самим плавательным бассейном. Было принято решение о полном демонтаже, потому что они пришли в негодность. Ведутся работы по внутренним планировочным работам. Полы начали черновые делать, перегородки делаются. Демонтажные работы по наружному остеклению для усиления металлоконструкции колонн идется. Снаружи здания у нас идет подготовка под таркрыт штукатурку крайней оси самого плавательного бассейна. Начато строительство ТП для подачи напряжения в летний период, уже мы по постоянной схеме. Ведутся работы по кровле. Якщо все піде за планом, то через 2-2,5 роки Палац спорту «Олімп» відкриє свої двері для всіх любителів спорту регіону. Відзначилася сьогоднішня подія іще однією досить приємною новиною, яка стане справжнім подарунком для жителів Димитрова. По инициативе депутата Верховного Совета Леонида Владимировича Байсарова под патронатом председателя наблюдательного совета приватного акционерного общества «Донецк-сталь-металлургический завод» Юрия Васильевича Филатова в нашем регионе создается духовный социально-спортивный центр. Название будет сохранено храма святого мученика Виктора. До центру увійдуть такі об'єкти, як храм святого великомученика Віктора, палац спорту «Олімп» та палац культури імені Артема. Як зазначив Віктор Власов, вже прийнято рішення про негайний ремонт крівлі та опалювальної системи палацу культури.